Є дуже багато питань до вас, і долучайтесь, друзі, 050-324-2424. Інна нам пише: «Добрий вечір, а як бути одиноким мамам, з яких зняли виплати?» Оце питання одиноких мам до цієї влади. Обіцяли подолання бідності, і що зробили? Позбавили мам, які самі виховують діточок, позбавили копійчаних, там копійчані виплати, і тих забрали. А і потім, це ж продовження політики Третьякова. Голова комітету з питань соціальної політики від «Зелених» Галина Третьякова заявила на всю країну, що діти в бідних сім'ях неповноцінні. Потім вони виправдовувалися, партія влади, розказували, що Третьякову не так зрозуміли. А після цього забрали у одиноких мамочок виплати. Так оце є продовження цієї політики. Спочатку назвали цих дітей неповноцінними, а для чого неповноцінним дітям тратити гроші? Я вам скажу більше. Зараз величезна проблема, про яку ніхто не говорить. Перше, забрали у діточок, у мам, з одиноких мам із діточками забрали гроші. І ці мами не знають, як прогодувати дитину. Чоловік дитину кинув, доходу ніде немає, працювати не може, повинна сидіти з маленькою дитиною, від держави ніякої допомоги через цих Третьякових немає. Далі, мені розказують директори інтернатів. Значить, видали постанову 1 червня, де фактично унеможливлюють здати дитину в інтернат. Заставляють, щоб дітей віддали назад у сім'ї. А чому так? От в мене те саме питання. А чому? Щоб грохнути, знищити інтернати. Я теж за те, щоб діти навчалися дома, щоб вони були в сім'ї. Я вихованець інтерната. Я виховувався в інтернаті і в дитдомі. І я на канікулах дуже хотів додому, до мами. І мама мене інколи приїжджала і заробляла. Але багато дітей нікуди їм поїхати. Більше того, от сьогодні дитину не пускають в інтернат. Сиди у сім'ї. А коли батьки п'яниці? А коли батьки безробітні? А коли в батьків немає чим дитину прогодувати? А коли в тих батьків п'ятеро дітей і теж нічим годувати? Як та дитина? Вона з голоду там помре. Або піде красти, або піде бомжувати, або помре з голоду. Як можна в нинішніх умовах, коли дуже багато бідних сімей, і ці інтернати тих діточок рятують, умивають, годують, навчають, людьми роблять. Беруть сьогодні всіх дітей з інтернатів, вигнали назад у ті сім'ї. А сім'ї неблагополучні, а сім'ї мало забезпечені. І вони не можуть прогодувати дитинку. Тобто я вимагаю від уряду скасувати це рішення, якими фактично вони прирікли цих діточок на бідність і на жебрацтво. Вони фактично виганяють дітей з інтернатів, щоб вони йшли з просянутою рукою, стояли, бомжували, просили на Хрещатику, чи в Чернігові, чи в Харкові. Ото знаєте, на світофорах машини зупиняються і ходять діти, просять милостиню. Оцих дітей зараз стане в 10 разів більше. Тому що замість того, щоб виховуватися в інтернатах, де їх нагодують, спать положать, покупають і научать, їх виганяють на вулицю. Це дуже несправедлива політика. Це політика фактично нинішньої влади, коли вони вважають цих дітей неповноцінними. Але на фронті немає дітей депутатів. На фронті немає дітей мільйонерів. На фронті якраз діти із отих, як вони кажуть, неповноцінних сімей. І ці діти захищають країну. І тому забирати в них сьогодні шанс і можливість вивчитися, стати на ноги, стати людиною – це величезний злочин.